Криво нос уже з нами. До історичних анекдотів повернемося потім. Сергій Григорович, слава Україні! Героям слава, доброго дня, шановні! Доброго дня, Сергій Григорович. Ми вас позвали, покликали, дякуємо, що зголосилися взяти участь в цьому етері. З питання ваших репресій. Ви можете коментувати зараз всі питання, пов'язані з цим? Насправді це навіть не репресія, навіть не знаю, як це назвати. Чи це спланована інформаційна психологічна операція проти мене, чи це операція по дискредитації військовослужбовців і добровольців українців, які захищають свою країну. Чому? Тому що, по-перше, обвинувачення мене в тому, що я там законно чи незаконно керував в аеропорту в лютому-березні цього року, ставить під сумнів, а дії інших українців. Давайте ми згадаємо піврічний час тому, коли сотні тисяч українців 24-го, 25-го лютого і далі, не очікуючи від влади ніяких вказівок, бо насправді в нас перших два дня взагалі був інформаційний вакуум, і влада абсолютно нічого не говорила. Я вдячний нашому військовому керівництву генералу Залужному, який єдиний з керівництва країни, хто не пропав, і більш-менш, що стосується військового напрямку, контролював ситуацію і щось робив. Що стосується політичного керівництва, це ж був повний, як в лісі, а не чути ні звуку, і не видно ні світа. Тому, якщо підозра до мене, і недовіра, і взагалі законність, то виходить, що до тих сотень тисяч, які пішли захищати Україну, не очікуючи там розпоряджень, не очікуючи нічого, я також можу задати питання. Можу задати питання тим людям, які захищали Бучу, Гостомель. Це тому я розглядаю це значно ширше, ніж просто намагання закрити мені рот за критику влади. Uh-huh. Що стосується критики влади, теж цікаве питання. Як кажуть, зараз не на часі. Не на часі що? Забувати власні помилки? Не на часі те, що завдяки бездіяльності влади напередодні війни протягом 2,5 років ми отримали те, що цифри навіть вчорашні, які були озвучені, тільки в самому Маріуполі загинуло 87 тисяч чоловік. І це, я думаю, ще не остаточна цифра. Хто відповість родичам тих близьких, якщо вони також залишилися? А чому загинуло? Чому не попередили? Чому влада протягом цього часу, за 2,5 роки, замість того, знаючи, як вони вже заявили, що вони знали, що буде війна, абсолютно нічого не зробила для нарощування наших спроможностей по випуску оборонної продукції, а саме з тих же самих снарядів калібра 152-155, які чудово міг робити завод «Артем». А на той момент, я нагадаю, що рік поспіль перед війною завод «Артем» працював один день на тиждень. Не 24 на 7 в три зміни, а один день на тиждень. Розумієте, яку кількість снарядів ми могли випустити, якби ми дали ці гроші на підприємство? І нагадаю, що ми ж забрали непотрібні 50 мільярдів озброєних сил. А за ці 50 мільярдів, мабуть, влада могла, навіть якщо б не власне виробництво не освоювала, то на 50 мільярдів ми б закупили б натовських снарядів. Цінова політика дуже проста. На початок війни наш снаряд стоїв 25 тисяч гривень. Наразі снаряд калібра 155 для німецьких або для французьких гармат стоїть десь на рівні 75-78 тисяч гривень. Давайте поділимо ці 50 мільярдів. Давайте порахуємо, яка б у нас була б сила. Я пам'ятаю, коли вже на третій день війни у нас при той наявності величезної і чудово організованої розвідці нам не було просто чим стріляти. Не було. Я спілкувався з хлопцями з тієї самої 44-ї артилерійської бригади. От вони кажуть, що 24-го, коли вони почали війну, то тільки тижня через два у них з'явився час, щоб просто передягнути шкарпетки. Ви розумієте, яке було бойове навантаження на цих людей? А ми не могли, не мали чим стріляти. А давайте порахуємо наші спроможності нашого КБ «Луч», яке безпосередньо також на той момент не мало ні замовлень, і працювало також там один день на тиждень. А за КБ «Луч» навіть в простому варіанті могло випускати на рік там від 8 до 10 тисяч тільки ракет. Не рахуючи пускових, а пускових від 800 до 1000. То скільки ми могли зробити цих комплексів,
і скільки ми могли озброїти нашу територіальну оборону, тому що закон, який вони свій прийняли, значно з запізненням, хоча мій закон можна було б розглянути ще в січні 21-го року, і якби його запустили, то скільки б ми встигли сформувати підрозділів територіальної оборони, саме головне – навчити їх воювати. Бо головна проблема була в тому, що ТРО, яке безпосередньо ми створили, вони абсолютно були не навчені воювати, вони були мотивовані, вони хотіли захищати нашу Україну, але не вміли. Наступне питання, що стосується наших спроможностей. Якщо ви знали, що ми будемо нападати, але нічого не зробили, то просто навіть щодо інженерного обладнання позицій вздовж російсько-українського кордону, білоруського кордону, я приведу прості цифри, вдумайтесь в них. Для обладнання ротного опорного пункту, це основний такий наш, скажімо, засіб оборони, і у нас навіть батальйони розкидують, в першу чергу це задача полягає на роту. Так от, ротний опорний пункт, щоб вирити просто лопатами, потрібно 3600 чоловікогодин. Беремо роту кількістю десь в середньому 60 чоловік. Ось умовна рота 60 чоловік, 8-денний робочий день, з обідами, з вихідними, з проходними, може вирити цей ротний опорний пункт одніми лопатами від першої траншеї до останнього відхожого ровіка на відділення, це туалет називається так, за 7,5 діб. Якщо в жовтні місяці влада знала про це, і ми б хоча б поставили 10 рот вздовж російських кордонів, то кожна рота могла відрити від 12 до 15 таких ротних опорних пунктів. Що таке 15 ротних опорних пунктів вирити одною ротою? Це, умовно кажучи, ми могли на 4 бригади, одна рота відривала позиції. На 4 бригади, а 10 рот, на 40 бригад. Ви розумієте, наскільки ми могли глибоко зашелонувати нашу оборону, якби займалися тим, що готувалися до війни. А що нам сказали? Що ми не встигли, ми не знали. Ну, тепер вже знали, але чому нічого не робили? Тому, якби вони все робили відповідно тих законів і тих функціональних обов'язків, то мене обвинувачують, що в мене не було законного права командувати, в мене б не було функціональних обов'язків, хоча Конституція мені гарантує право захищати власну Україну. В тому числі, як офіцеру запасу, генерала-майора в званні запасу, я мав право і я це зробив. А от якби вони, маючи конкретні свої функціональні обов'язки, виконували свої функціональні обов'язки, мабуть, тоді і війни могло б не бути такої великої. Бо росіяни, побачивши нашу спроможність і підготовку до оборони, могли відмовитися від цього, або наступали не на всіх напрямках, як воно було наразі на початку цієї великої війни. Чому ж вони тоді не зробили? Це те, що мусило зробити. Тоді б, можливо, і не треба мене було призвати в аеропорт, ну, приїжджати мені в аеропорт, бо там би підготовлена була оборона, були б навчені хлопці, була б забезпечена злітно-посадкова смуга певними інженерними перешкодами, і, можливо, б тоді в стані форс-мажору мені не треба було б виливати паливно-мастильні матеріали, особливо мастила, аби знеможливити посадку великогабаритних літаків типу Іл-76. Бо нагадаю, на 25 число вже був захоплений Гостомель, аеропорт Гостомелі, і йшли, точились бої за Васильківський аеропорт. І я чітко розумів, що наступний аеропорт, який вони будуть намагатися захопити, це Жуляни. Бо Жуляни це був на той момент останній повітряний фортпост української держави, як аеропорта. І якби російські гелікоптери спочатку сіли, а потім змогли підготувати злітно-посадкову смугу до прийняття таких великих літаків, то питання, щоб, можливо, б тоді і не було б на той момент уже українського Києва, можливо, він був би захоплений, бо від Жулян до президентського квартала всього-навсього 7 кілометрів. Але якби ці хлопці, які зараз обвинувачують мене, робили свої функціональні обов'язки, можливо, б тоді в аеропорту стояли підготовлені, навчені хлопці, які мали б засоби ППО, а не так, як ми, з одними стрілецькою зброєю, автоматами і навіть без кулеметів, по 3 магазини на кожного намагалися там все організувати і організували. І ті конкретні заходи були, можливо, незручні, але єдині заходи, які дозволили унеможливити посадку. Бо будь-який автомобіліст зрозуміє, що таке налити на дорогу мастило. Це унеможливлює і значно ускладнює гальмівний шлях автомобіля.
А літак – це не автомобіль, це значно більше по своїй кількості. І росіяни розуміли. Тому і відмовились вони від висадки, ведучи розвідку повітряну за Києвом, в тому числі за нашим аеропортом, коли побачили, що і злітно-посадкова смуга приведена в непригодність, вони і відмовилися від своїх намірів. Оце найкраще те, що ми встигли зробити. Ми унеможливили бажання ворога висадити десант в серці нашої столиці. І тепер мене обвинувачують в тому, що я це зробив. А я задам питання, друзі, ті, хто мене обвинувачують, СОПЕ, відповідно команди, з ДБР. Шановні друзі мої, а 25 липня, коли я це робив, разом з тими людьми, які стояли за моєю спиною, де ви були? Де? Угу. Закарпатському каті. Мене дивує одна штука, дуже в цій всій історії. Тобто ми всі розуміємо, що Київ березня місяця, кінця лютого місяця був реальним диким полем, де все було на ентузіазмі і на шаленому імпровізі. А були всі там, навіть я, очкарик з мінус 11, якось вклинився в маленький інтернаціональний взвод, і десь ми під Ірпінем там щось постріляли, когось повалили трохи. А Гостомель був закинутий геть, там не було ніякої адекватної тоді системи оборони, і все це було закинуто на призволяще на той момент. Командувачем, одним з командувачів оборони Києва був також генерал запасу, це був генерал Замана, який не був тоді діючим в складі військових сил. А генерал Кривонос, відповідно, захищав Житомир, захищав це ефективно. Жуляний аеропорт. Робив це ефективно. Але ми мали сили звідусіль, з-за кордону, з України, з запасу, які зібралися навколо Києва в Києві і відбивали Київ. Сергій Кривонос має політичний бекграунд, окрім свого військового бекграунду. Тому тут легко сказати те, про що сказав мій колега Нік на початку, що це можна кваліфікувати як політичні репресії до певної міри. Можливо, це так і є. Але в мене питання, власне, до головного фігуранта цієї історії, до генерала Кривоноса, який зараз з нами. Тому що ми написали запит у ДБР. Ми, журналісти, ми маємо почути обидві позиції. ДБР не відповів нам, або відповів дуже розмито. Насправді, сказав, що коментувати це не буде, надіслав лише свій прес-реліз про те, що буцімто йдеться про якісь розкрадання в аеропорту Жуляни. Ми посміхнулися всі, тому що виглядало це маніпулятивно, як мінімум, але ДБР мав можливість відкоментувати це, надати нам більшу інформацію. Мене цікавить думка пана Кривоноса, чому це ви? Єдиний з оборонців Києва зараз, який публічно отримав, назвемо речі свої іменами, підозру, пред'яву від силовиків теперішніх. Чому саме ви? І на вашу думку. Тому що, як і до початку Великої війни, так і вже і після, і вже безпосередньо під час неї, я все ж таки маю право, як громадянин вільної країни, певні речі озвучувати і підказувати людям, що в певних моментах влада допускає помилки. І слово, що не на часі, це мені нагадує чомусь, знаєте, Російську Федерацію, коли влада не має права, народ Росії не має права обговорити будь-які дії. Нагадаю, що ми українці і вільна нація, і нація сильної держави. І якщо ми хочемо залишитися вільною демократичною державою, де кожен має право на свою точку зору навіть під час війни, бо критика, конструктивна критика, бо я коли завжди критикую, завжди підказую, що треба робити. Показую, що якраз це наша спроможність бути демократичною державою. А коли ми скачуємося в сторону Кремля, і я це можу розцінити, по-перше, це як узурпацію влади, по-друге, як підготовка до наступних політичних виборів, хоча що війна не закінчилася, і третє, як намагання переписати історію, розумієте? Тому що я чітко розумію, що те, що ми вистояли в лютому, березні і квітні, це якраз не тому, що влада щось робила, а тому, що народ самоорганізувався і робив, не очікуючи ніяких команд. І це якраз є наше велике досягнення. І це наше право тоді казати владі, а чому ж ви нічого не робили? Чому ж десятки, і вже ми розуміємо, що сотні тисяч загиблих, за що вони загибли?
Чому вони загибли? Що ви зробили, аби зберегти життя і нашу незалежність? Бо насправді проблема полягає в тому, що розповідь, що це не на часі, це якраз намагання змилити пам'ять, стерти історію. А як можна стерти кров невинно загинувших, яка вже рахується сотнями тисяч? Хто за це буде відповідати? Відповідати вони будуть. Не сьогодні, але час прийде. І те, що якраз мені намагається закрити рота, це якраз показує те, що, ну, по-перше, я в певних моментах розцінюю, що спочатку обвинуватять мене, а потім, можливо, це може перекинути на того, хто дозволив мені, підтримав мене щодо оборони аеропорта. Ви розумієте, про кого я говорю? Так. Самого головного нашого режисера цієї війни, генерала Залужного. Бо нічого собі, хтось комусь дав право. Шановні, я вас не питав своє власне право захищати своє місто, свою родину і своїх малолітніх племінників, які на той час жили у мене. І я пішов захищати разом з тими хлопцями з Дука, з тими хлопчиками, курсантами військового інституту університету Шевченка, які форму носили на той момент, але ще не мали військових навичок. З хлопцями-прикордонниками, хлопцями-нацгвардійцями, з добровольцями, які прийшли до мене, і я їм вдячний. З ветеранами морської піхоти, якось прийшли, ветеранами СБУ. На той момент, якби там політично це не звучало странно, а не навіть генерал-полковник Матіос разом зі своєю командою зі зброєю прибув і захищав цей аеропорт. Незалежності від своїх військових звань. Оце найголовніше, я вдячний цим людям. Я розумію, що якраз на той момент ми чітко показали, що ми є єдина сила, єдиний народ, і ми будемо працювати пліч-о-пліч на цьому бойовому фронті незалежності від вказівок влади. А влада намагалась там тільки заважати, і то це було значно пізніше. Що стосується тих намагань обвинувачити нас в крадіжках чи в якомусь майну, я задам наступне питання. Коли ми прибули, то ніхто, хто відповідав попередньо за охорону, підкреслю, не оборону, а охорону аеропорта, а це Служба безпеки аеропорта, і це не одна сотня людей, а це Національна поліція, і це також не один десяток людей, їх не було взагалі. І десятки, там декілька десятків будівель, а периметр аеропорта – це практично 10 кілометрів в залежності від зовнішнього чи внутрішнього періметру. Ніхто нічого не охороняв, і це все було кинуто на призволяще. Протягом квітня, травня і червня-липня ніхто мені не дзвонив і не казав, що, шановні, щось пропало чи не пропало. І взагалі я за це не відповідав. У мене було одне завдання – не допустити висадки десанта. Коли розповідають, що десь якісь там пропали автомобілі, то ж точно автомобілі ми не брали. Так, була дана команда офіційно прибати через службу евакуаційну автомобілі, які стояли на стоянці перед нами, бо насправді кожен автомобіль на той момент представляв загрозу, бо він був заправленим пальним, і офіційно ці машини були перевезені на іншу стоянку, ніхто їх нікуди не дівав. Бо для мене було важливо, щоб життя моїх підлеглих не було під загрозою, тому це все заправлено було бензином, а це страшна вибухівка в разі вибуху. Це ми забезпечили безпеку, не більше, не менше. Я вдячний навіть львів'янам, які варили для нас їжі, і ми виставляли їх на вздовж також периметра аеродрому, бо вже Київ не спроможний був, не вистачало металу, хоча вони також багато зробили, і Солом'янська районна адміністрація багато зробила. І я вдячний тим волонтерам, які десятками і сотнями, навіть десятками тисяч привозили нам мішки, бо держава жодного мішка нам не привезла. А цими мішки ми забивали землею і щебнем, вибудовували стіни, які захищали моїх підлеглих від можливих розривів і від можливої стрільби. От за що я вдячним тим, хто стояли поряд зі мною. Дякую вам ще раз. Якби все повторилось так само, я б не очікував би папірця і не опитував би дозволу влади, яка в той час десь ховалася в закарпатських котлах. Я робив би так би, як і робив. І хлопці, які поряд зі мною, робили так само. Пане Сергію, дуже багато питань до вас є. Я спробую бліцом
коротко і таких ж очікую відповідей від вас. Ви згадали пана Залужного в контексті майбутніх переслідувань потенційних після вас. Водночас ми маємо заяву Генерального штабу відносно саме вашої ситуації, да, де коментар Генерального штабу, він підтверджує, що так, ви мали повноваження від Генерального штабу, але водночас вони кажуть про те, що таким чином публічні заяви Сергія Кривоноса про вплив президента України на органи досудового розслідування, звільнення його з військової служби не відповідають дійсності та мають ознаки дискредитації вищого військово-політичного керівництва держави, що є неприпустимим під час правового режиму воєнного стану. Як ви вважаєте, це можна розцінювати як погроза вам особисто з боку Залужного, оскільки це офіційна позиція Генерального штабу? Ну, по-перше, Генеральний штаб і Залужний – це різні організації. Вони є підлеглими Залужного. По-друге, Генеральний штаб, коли щось коментує, то він коментує, не знаючи певних нюансів. Вони ж не були присутні при розмовах, коли ставили завдання по обороні охороні аеропорта. Ну і будь-який військовик, який читає цю заяву, бачить, що писала цю заяву людина абсолютно не військова, бо вона сформульована такими цивільними словами. І я чітко розумію, що десь писалася не на Повітрофловському проспекті, а писалася на Банковій. І наступне. Військовики – це люди системи, які охороняють систему і працюють по правилам системи. І вони в багатьох випадках що не мають права виказувати свою особисту точку зору, а виказує точку зору, яку їм нав'язує політичне керівництво країни. Тому навіть не хочу нічого коментувати, бо я чітко знаю, що та заява не є заявою Генерального штабу, а Генеральний штаб просто озвучив те, що він написала в Офісі Президента. Зрозуміла позиція. Скажіть, будь ласка, я аналізував історію і багато про неї розповідав моєму колезі Льоші Бобровнікову в цьому етері, про те, яким чином ви свого часу стали заступником голови Ради національної безпеки і оборони, як ви були призначені, як ви перед тим приїхали в Вашингтон, як ви після або під час поїздки в Вашингтон ви змалювали цю поїздку, як ви після того скасували своє кандидатство у президенти і були призначені. І це виглядало як певні гарантії, які Сполучені Штати прагнуть отримати для керованості армії в перехідний період, погоджуючи вашу кандидатуру або лобіюючи її саме на цю посаду. І водночас я звернув увагу про те, наскільки широкий фронт зв'язків у вас є міжнародний, саме з нашими ключовими союзниками, Сполученими Штатами Америки, бо ви сказали тоді в 19-му році таке письмово, написали, що ви мали зустріч з добрими знайомими, керівником центру Байдена Майком Карпентером та легендарним генералом, колишнім командувачем військами НАТО під час Югославської кризи Веслі Кларком. А скажіть, будь ласка, а зараз ви координуєте з ними свою діяльність, спілкуєтесь ви з ними, підтримуєте ви добрі зв'язки? Мої знайомі, мої колеги знають про цю ситуацію, і вони очікують наступних кроків влади, аби потім чітко виставити свою позицію. Бо поки що юридично це тільки на початку всього, вони чекають до подальших, скажімо, кроків конфронтації щодо обвинувачення мене в порушенні певних законів, яких я абсолютно не розумію, що ж саме я порушу. І ще останнє таке, що стосується тих самих порушень. Чомусь протягом 4 місяців ніхто нічого не згадував. От дивіться, якби у вас щось квартиранти в квартирі, які квартирували, так, щось вкрали, а ви через півроку пішли в Національну поліцію і сказали, в мене вкрали. Це ж виглядає просто як нонсенс, правильно? Тому це викликає помилку, посмішку і обвинувачують мене в тому, що я вкрав за 32.5 роки своєї служби. Ті, хто служили зі мною, знали, що я якраз завжди боровся з будь-якими проявами корупції, з будь-якими проявами крадіжок і мародерства і в мирний час, і під час війни. І абсолютно спокійно я дивився людям в очі, і жодна людина з військовиків не могла мене в цьому обвинувачити. А тут раптом, і коли тоді я знав, мав значно більше спроможності і до певних ресурсів. А тут раптом, в той час, коли дуже складно в державі, я ще паралельно почав щось красти.
Ну, це ж виглядає. А в крадіжці саме чого, Сергій Григорович, в крадіжці саме чого вони вас винувачують? Просто безпосередньо сміються, вони плюються, бо якраз знаючи мене, вони кажуть, командир, це апріорі не може бути. Льош, давай. А питання. В крадіжці саме чого, перепрошую, в крадіжці саме чого, Сергій Григорович, вони вас звинувачують, ДБР? Тобто, вони не дали нам розгорнутої відповіді на наше зустрічне запитання про склад, власне, звинувачень. Тож, про що йдеться? Претензії. Ну, я не знаю, саме в чому вони там можуть мене обвинувачити, тому що, наприклад, в тому терміналі, де був штаб і де була величезна кількість магазинів Duty Free, навіть з ювелірними прикрасами, з золотом, сріблом, з діамантами, все як ціле було, так і залишилося. Uh-huh. І навіть в останній день, коли ми вже передавали аеропорт під охорону іншому підрозділу, там деякі народні депутати просили подивитися, у нас є інформація, що розкрадено ювелірні магазини. Ну, по-перше, я показав, що закрите все печене, що всі ціле, потім сказав арівідерші займатися своєю справою. Ну, що я не знаю, що можна вкрати в аеропорту. Що обвинувачують, що там деякі машини пропали, але машини ті, що там реквізирувались, був представник військкомата Солом'янського, який чітко, безпосередньо з документами, відповідно чинно законодавства, підписуючи документи, вилучав цю техніку, ця техніка йшла на фронт. Ця чесніка йшла на допомогу нашої перемоги. От і все. І саме головне, чому я ж кажу, 4 місяці було мовчання, ніяких обвинувачень не було, а потім чомусь воно зникло. І задаю питання, а те, що пропало, а насправді чи було воно? Можливо, воно вивезено було ще до початку війни, а вже після нашого там перебування. Тому, як казав Станіславський, не вірю, да? Скажіть, будь ласка, я тут маю одну, вибач, я просто дуже коротко, Нік, я дуже коротко доповню. А власне те, про що говорить генерал Кривоно зараз, я дуже побічно, дуже так косвінно, збоку, але був свідком того, як оборонці Жулянського аеропорту збирали собі базові якісь речі для того, щоб виконувати свої обов'язки. Вони не були озброєні, були, але не були оснащені централізовано. Один з них був свідком безпреділа контрабандного 14-15 років, колишній службовець одного з поліцейських батальйонів МВД, і ми через нашу маленьку групу розслідувальську, яка займалася тоді, 14-15 рік, розслідуванням контрабанду, допомагали йому знайти бронік. Людина там воювала без броніка, мала недостатню кількість набоїв, боєкомплекту, але людина прийшла туди і була там в складі того розрізненого дуже і дуже насправді мотивованого ветеранського підрозділу, який командував Кривонос, зокрема. І це ще одне, насправді, про те, наскільки на ентузіазмі і на щирому ентузіазмі це робилося, да, попри, власне, бюрократичну дезорганізованість, а не завдяки централізованому якомусь сильному командуванню. Це просто ремарка. У мене питання до Сергія Григоровича коротке. Можливо, є якісь додаткове розуміння того, чому того, що сталося в Жулянах і, власне, все-таки оборони, яка там була організована якісно, не сталося в Гостомелі. Тому що якраз про те, що зникало в Гостомелі, я чув чутки. І зникало там багато того, що там не повинно було би бути на момент потенційної агресії тут і зараз, ключового військового аеропорту на підходах до Києва. Там була певна кількість обладнання, гір, яке не повинно було лишатися там в зоні ризику. Я не хочу зараз спекулювати на цю тему, бо не маю достовірно точно 100% даних, маю лише підозри про це. Можливо, генерал Кривонос додасть до цього щось. Частина хлопців з Національної гвардії, яка була, в мене, нагадаю, була така дика солянка, це люди, які були зібрані з різних підрозділів і різних силових структур. Так от, невелика частинка нацгвардійців, ті, що якраз приймали участь в бою під Гостомелем. І саме головне, хочу нагадати, що якраз під Гостомелем Національна гвардія – це були підрозділи забезпечення. Бо та бойова найкраща бригада нацгвардії, яка знаходилась в Гостомелі, за півтора тижня до початку війни чомусь була виведена з Гостомеля. І там залишилися тільки підрозділи Нацгвардії. І для мене не зрозуміло, чому такий важливий аеропорт, а якщо подивитися мої попередні виступи за два роки, за рік до війни, я чітко тоді обрисував ту картину, яким чином росіяни будуть наступати,
на якими напрямками і безпосередньо, що вони в першу чергу будуть захоплювати. І завдання номер один, яке я завжди підкреслював, що це будуть аеропорти навколо Києва. Бориспіль, Васильків, Жуляни, Святошинський аеродром, Гостомель. Так воно саме і сталося, в принципі, з точністю до дня. Якщо я казав, що росіяни дійдуть до Києва за 6-8 годин, так воно, на жаль, і сталося. Жодного разу я не помилився. Не тому, що я такий всевідящий, тому що я чітко розумію, і маючи той досвід розвідника більше ніж 30 років, я чітко розумію тактику і стратегію застосування російських частин. Те, що зробили росіяни, вони абсолютно нічого ніколи не вигадують, вони використовують тактику, історію попередніх боїв, накладаючи сучасність. І те, що вздовж російсько-білоруського, Україно-білоруського кордону вже з 17-го року активно вели розвідку певні представники російських спецслужб, в тому числі і колишні офіцери Збройних сил України, які прийшли на зрадили України і перейшли на сторону ворога, це чітко підштовхувало те, що не просто так ще з весни 17-го року це почалося. І наші спецслужби також знали про цю ситуацію, тому висновки достатньо швидко збиралися. Що хотілося б мені звернути увагу, що треба зробити правильні висновки і не допустити цих помилок. І якби в свій час влада все ж таки дала реалізовувати мені програму «5 кроків», а це стосується спроможності підняття рівня обороноздатності країни, то на той момент, за ті 2 роки, які ми не дали мені це реалізовувати, а зняли мене з цієї програми і звільнили потім, розумієте, скільки десятків і сотень тисяч людей ми могли підготувати? Як ми могли підготувати нашу територію? Яку потужну систему інформаційного супротиву російської пропаганди могли б підготувати? Бо наразі в мене питання наступного плану. А яким чином ми впливаємо на російські збройні сили, на їх рідних і близьких? Бо наші засоби не дозволяють виходити в російський інтернет. Ми агітуємо самі себе і наші статті читають тільки українське суспільство. Ми думаємо, що росіяни їх бачать і чують. На жаль, ні. Для цього треба більше підходити, значимо так, міняти свої підходи і змінювати способи виконання цих завдань. Аби росіяни реально бачили і читали, що з їхніми рідними синов'ями і батьками буває тут, в Україні, і за що вони гинуть. А поки вони цього не знають, вони свято вірять в потужну російську пропаганду, яка потужно працює. Оце такий один з недоліків. І коли нас заколисують, що у нас все добре, і слухають там певних уже полковників, да, які, пробачте, з майора до полковника доскакали достатньо швидко, та і майорами вони стали абсолютно випадково, то питання наступного плану. Якщо хтось хоче вірити, нехай вірить. Але той, хто їх обманює, не стояв зі зброєю в руках і не обороняв Київ. І, можливо, не десь там підшукували бронежилет для керівника Офісу Президента, що мені смішно, як же ж можна шукати бронежилет на того, якого немає в Офісі Президента в перший тиждень в Києві. Можливо, так воно є. То це один з прикладів намагання переписати історію. І я ніколи не погоджусь заради пам'яті тих моїх побратимів, які загинули під Києвом, які загинули під Маріуполем. І невже я смирюся з тим, що величезна кількість хлопців, які захищали Азовсталь, а я багатьох там знав і активно співпрацюють щодо підготовки Азова як військового підрозділу, невже я змірюсь з тим, що цих людей за свої бездіяльності примусили здатися в полон? Не було ніякої евакуації, була здача в полон. А зараз ці хлопці без силості кусають локті, тому що їх безпосередньо по одному забивають до смерті на допитах той самої Єлінівки. Ви розумієте, що вони відчувають, яке приниження? І ці розповіді, що ми їх зможемо захистити, що ми це отак от зробили, аби зберегти чийсь рейтинг? Ні, це найкращі, наймотивованіші хлопці з багатьох тих пасіонарних хлопців, які в спромозі захистити були Україну. Це та еліта, яка, ризикуючи і не рахуючи своїм життям, пішла захищати нашу країну. І зараз ми хочемо переписати історію. Зараз ми робимо вигляд, що все добре. А щодня ті хлопці в Єленівці катують, б'ють і вбивають. Ви подивіться, яким чином навіть те, що вони їх не догодовують, і це нормальна практика концтаборів, коли людей ставлять на таку пайку, що у них фізична спроможність до опору падає.
вони скинули свою фізичну спроможність, і вони зараз худі, блідні, недоспалі. Послухайте інтерв'ю азовця разом з Яніною Соколовою, там все чітко хлопець розповідає, яким чином потужна машина Російської Федерації ламає спроможність до опору і фізично, і морально. І що відчувають ті, ну, це КГБшна тактика, Сергій Григорович, ви це знаєте, ми це знаємо. До оборони України є найсправжнішими патріотами. Хто відповість за це? Хто буде хоронити ті 87 тисяч? Уявіть собі кладовище на 87 тисяч. Я б його зробив як кладовище пам'яті і бездіяльності влади. Хай влада відповість на ці питання. Пане Сергію, останнє питання з мого боку. Далі потім я просив би ще одне питання від Олексія отримати. Мені здається важливим, враховуючи все ж таки ваші зв'язки з Сполученими Штатами Америки. Скажіть, будь ласка, на вашу думку або на думку наших колег, ваших колег військових Сполучених Штатів Америки, де та межа відбувається, проходить, коли можна критикувати владу під час війни і коли не можна критикувати владу під час війни? З формальної точки зору, чи можемо ми правило якесь сформулювати, яке б дало б нам розуміння, що це можна говорити, а це не можна говорити під час війни з військової точки зору? З військової точки зору не можна говорити про майбутні плани по застосуванню наших сил і засобів. І коли це питання мені постійно задавали попередній місяць перед нашим наступом, а де і як буде наступ, я завжди відповідав так, що ці питання може відповідати тільки той, хто це планує. Це керівник наших Збройних сил, генерал Залужний. Оце чітко правило, про що не можна говорити. І не можна розповідати про результати обстрілів ворога, бо потім йдуть прильоти, і ми бачимо, як в свій час керівник обласної адміністрації військово-цивільної Запорізької області розповідав, попали, не попали, а потім росіяни, безпосередньо використовуючи, не попали, коректували вогонь і що, і знищували наші міста і села. От на цьому не можна піаритися. Не можна піаритися на фоні завода Київського танкоремонтного, керівнику «Укроборонпрому», а потім туди прилітають ракети. Це також не можна робити. Не можна розповідати, скільки мостів ми вже зробили, відновили, бо знов потім туди приходять або російські ДРГ, або прилітають ракети, які підривають ці мости. Оцього не можна робити. А що стосується критики, об'єктивної критики неспроможності влади організувати певні процеси, але критика може треба бути об'єктивною, щоб підказувати, що робити далі. Бо влада закалився нас, розповідає все добре, але чомусь добре, і ми вже втратили 20% нашої території. І для того, щоб її звільнити, ще не один десяток тисяч наших громадян загинуть за цю незалежність. Це не критика, це наше право, як вільних людей, спитати з влади, чому ви до цього допустили. Чому ви зробили так, що ми зараз відповідаємо за вашу непрофесійну бездіяльність в якому формуванні, платимо за це власною кров'ю. Ну, тут дякую. Важливо, мені здається, додати, що, ну, що це системна історія, яка, на жаль, триває з 2014 року, і Сергій Григорович був в Криму і аналізував події нашої бездіяльності там на момент не відбиття півострова, де ми могли так чи інакше все-таки почати протидіяти ворогу ще тоді, в 2014 році. Ми мали не побудовані заводи, з патронні заводи або заводи боєприпасів, коли чехи були готові до співробітництва з нами. Насправді, протягом президентств усіх лідерів цієї країни, починаючи з самого початку. Тобто тут я б тут насправді говорив про просто системну відповідальність влади, і тут навіть без прізвищ. Хоча в цьому випадку ми маємо і повинні говорити про конкретні прізвища тих, хто при владі зараз, не забуваючи про те, що було раніше. В мене одне останнє питання до Сергія Кривоноса зараз. Якщо Нік, ти захочеш, то повернешся. Але я хотів перейти зараз в таку тактичну дуже площину останні два дні, тому що з нами бойовий генерал в цьому ефірі, і ми маємо два дні останні. Так чи інакше, операція, яка відбувається на Херсонщині, про щось говорити можна, про щось говорити не можна. Моє питання було би таке,
Ми розуміємо з аналітики західної, яку я маю схильність довіряти, наприклад, остання публікація «Економіста» непогано розклала дуже на базисному рівні того, що варто чекати, чого не варто чекати від контрнаступу. З оптимістичного першу лінію оборони рашистанівців ми пробили, але лишається друга і третя. Наскільки глибоко вони окопалися на другій, третій лінії оборони, Сергію Григоровичу, наскільки глибоко вони там мають свою лінію Мажино, наскільки вона є серйозно захищеною? Скажімо так, це, я думаю, що говорити про це не буде розкриттям якихось тактичних чи стратегічних планів. Але знов-таки ж те, що я скажу, мене знову винуватять в якоїсь критиці чи непопулярності. Але, на жаль, ще з 2014 року ми штовхнулися з тим, що українські вояки за рахунок непривитої культури інженерного правильного обладнання не дуже полюбляють рити окопи. Чомусь всі чекають, що хтось до тебе мусить приїхати і вирити. Але я скажу так, що навіть будучи полковником в 2014 році, я самостійно сам лопатою рив окопи. І я пам'ятаю, навіть коли в Краматорську десантники і спецназівці, які були в моєму підпорядкуванні, бурчали незадоволені, що я змушував їх рити окопи. Але коли обстріли і бої почастішили і стали стабільними, а життя їхнє залишилося в цілому, вони самі зрозуміли, чому саме так було. На жаль, треба міняти систему підготовки і виховання, що стосується, я ж кажу, оці 7,5 діб для відриття ротного опорного пункту треба витрачати на кожному в комному навчальному закладі військовому, не тільки військовому, виводити цих курсантів і ще на першому курсі виривати. Бо все, що вирито один раз в своєму житті руками в такому обсязі, запам'ятається на всю життя. Людина буде розуміти, як це зробити, для чого це зробити. Це треба нарощувати. До цього треба примушувати. На жаль, у нас цим гірше. У росіян, що стосується інженерного обладнання, вони як кроти риють постійно. І всюди б де це не було. І крім того, що риють, ще й бетонують, ще обшивають. Тому я ж завжди кажу, що не треба недооцінювати ворога. Вони достатньо в інженерному відношенні продвинуті, значно краще, ніж ми. І нам потрібна певна кількість боєприпасів, аби прорвати цю оборону. І завдання номер один, чи достатньо в нас буде той кількості боєприпасів, аби ми зробити. Те, що ми за рахунок високоточних боєприпасів значно зменшили їхню вогневу спроможність, зменшили, але не унеможливили. І на певних ділянках росіяни зараз просто поміняли тактику. Вони накопичують снаряди на тих ділянках, де їм потрібно подавити або знищити наші підрозділи, і там безпосередньо наносять удари. І навіть те, що вони перевели свою військову економіку 24/7, але в тій кількості боєприпасів, які фронт їхні поїдає, да, вони зараз не в спромозі це нарощувати. Я думаю, що час починає грати на нас, і думаю, десь через рік вони вже практично видихнуться по певним калібрам, і це вже чітко видно. І вони будуть використовувати калібри інші, але які будуть значно менше, калібри 76, 105, 100 міліметрові. Але це зовсім вже не те. Це не 122, і не 152, і не 203. Але це час. І наше завдання – цей час триматися і також нарощувати свої спроможності. Тому те, що ми прорвали першу лінію – це чудово. Чи зможемо прорвати другу, третю лінію – це не хоробрість тільки наших воїнів. Це ще наша спроможність нашої економіки, яку ми не розвивали в військовому відношенні, випускати також ці снаряди. Нагадаю, я вже розповідав на початку нашого спілкування про завод «Артем». А це ж можна було б нарощувати конкретно. Ну і, мабуть, ще що треба зрозуміти, що одне питання, коли ти в обороні, а друге питання, коли ти потім мусиш встати з окопу і йти в наступ. І, по-перше, завдання старшого начальника військового забезпечити вогневе ураження противника, аби він не впливав на наші наступаючі підрозділи. І чи у нас є ці спроможності, але їх потрібно ще значно більше. А по-друге, ми вже з цьому в 2014 році сталкувалися, коли ті, хто сиділи в обороні, були чудовими оборонцями, але коли треба було наступати, були певні проблеми, і це прийшлось ламати і безпосередньо нарощувати. Ще раз кажу, що воїнами не народжуються, воїнів виховують, і держава мусить на цьому етапі багато що зробити. І відповідь лежить на поверхні, і знов-таки ж повернення до програми «5 кроків», яку я пропонував ще в 2019 році,
вже б могла знов-таки наростити наші спроможності. Бо навіть після нашої перемоги все одно ми мусимо готуватися знову до війни з Російською Федерацією. Треба чітко це розуміти. І треба готувати не тільки наші Збройні Сили, а треба готувати державу, треба готувати народ і треба готувати території. Умовно кажучи, що на напрямках з боку на російських і білоруських кордонів в кожному селі мусить бути не один світ ЗОТ-ДОТ і бути навчені громадяни, які безпосередньо протягом 15-20 хвилин спроможні його зайняти, поставити там зброю і відбивати наступ ворога. І те, що я на початку ще до початку війни казав, що зброя мусить бути в руках кожного свідомого громадянина, і він мусить вміти її користуватися, це чітко показала війна, що це так мусить бути. А ми на початку війни просто як дрова висипали дрова в руки тих, хто не вміли користуватися цією зброєю. Але між тим, я сподіваюся, що все-таки влада нас почує, піде на зустріч, і якщо вони не хочуть, щоб їх критикували, то давайте, мабуть, збирати тих, хто розбирається в певних військових справах, так, проводити наради і чітко визначати шляхи вирішення цих проблем, а не розповідати нашому народу, що все у нас добре, що все у нас класно. Нехай це розповідають тим, хто вже поховали своїх синів. Вони в це вже не вірять. І не повірять ніколи. І вони завжди потім будуть задавати питання тим, хто бреше нашим громадянам. От в очі їм зададуть питання вживу коли-небудь. Чому мій син або мій чоловік загинув, а ти залишився живим? Це страшне питання. І колись це питання почну задавати вживу. Ще два, Сергій, тижні, да, ще два тижні, оце. Але це війна на роки, і це війна до знищення Московії. І знову ж таки, да, і в кожному ОСББ ми говоримо про це, я там цивільний, нік цивільний, але ми в кожному ефірі говоримо про це, що в кожному, умовно, ОСББ має бути взвод джавелінщиків обучених, да, стінгеристів, да. І ті люди, які зможуть використати високоточну зброю, навіть не будуть, вони не мають марширувати 20 кілометрів, це не мають бути марш-брошки, це можуть бути люди старшого віку, але ті, хто здатні користуватися цією зброєю на цьому тактичному рівні, конкретному напрямку. Я надзвичайно вдячний Сергію Григоровичу за участь в цьому етері. Ми, звичайно, будемо повертатися до цих тем і до тем і юридичних, і тактичних, і стратегічних, усіляких. Ми з Ніком Фельдманом щочетверга в цьому етері називаємо його «Чистий четвер» і розбираємо проблеми армії зсередини. Ви знаєте, ми не кидаємо своїх ні загиблими, ні полоненими. І ви цього не робите, і я цього не роблю. І тому ми українці, тому ми тут, і ми переможемо. Чорт забирай, інакшого шляху немає. Абсолютно вірно. Ми не можемо по-іншому. І не дамо нас підштовхувати до того, кому щось хочеться. Ми самі собі знаємо, що нам треба робити, аби зберегти нашу країну. Сергій Григорович, дякуємо вам дуже за участь в етері. Надзвичайно вдячна аудиторія за ваші коментарі, за вашу працю, за вашу військову мужність і за вашу участь в обороні Києва та України. Дякуємо. Тримаємо зв'язок. Дякую слава вам. Україні. Слава Україні на зв'язку. І героям слава. Дякую вам. Пока-пока.